Вітаю всіх глядачів. Сьогодні неочікувано перейшов четвертий номер «Трактори світу». У нас сьогодні Еман Акерен Дізель А25А 56-го року. Ось він так запакований. Журнал, блістер і бокс. Зараз я його розпакую і ми подивимось вам ближче. Давайте коротенько подивимось журнальчик. Так, «Трактори світу», четвертий номер, Ман Акер Дізель А25А. Тут коротенька фотографія, опис трактора. Так, повнопривідний трактор. Тут коротенькі дані, час виробництва 56-57 роки, максимальна швидкість 18,8 км за годину. Так, потужність 25 кінських сил. Коробка передач, 5 передач впереду на назад, повний перевід, довжина 3 метри 12 сантиметрів, ширина 1,67 м, висота 1,78 м. Вага 1890 кілограм. Ось такий тракторець. Як ви згадалися з назви, випускала його компанія Яман. Такий також німецький тракторець. Такі тут всякі рекламки, відмана, модифікації. Історії трошки Мана, фірми Ман. Різні фотографії, рекламки. Двигун. І сюрприз, наступний номер обіцяють К700 кіровець. Якщо подивимося, цікаво, який буде, тому що вже К700 був і від Д'Агостіні, і є від Автоісторії. Цікаво, який буде цей трактор. Будемо чекати його. А зараз давайте подивимося наш Ман. Досить гарно зроблений, сам корпус і двигун металевий, все решта сидіння, кермо, колісні арки, це все пластмаса, і колісні диски пластмасові, шини гумові, така м'ягенька, приємна на дотик гума. Кермо прорезинене, я так зрозумів, тому що воно так гнеться легенько. Ось, досить гарно зроблений. Тут такий значок Ман, як в Мерседеса. Мерседес є така зірка, а тут Ман пише. Гарний такий, якісно зроблений. На фотографії він виглядав не дуже, але так вже, як подивився модельку, то дуже гарно, мені сподобалось. Гарно пророблений двигун видно, фари окремі детальки, решітка радіатора профарбована просто, є напис «Ман і Акер Дізель» на решітці радіатора, тут це значок «Ман» окремий. Тут всі видно кермові тяги, ось тут міст передній, задній, гарно пророблено. Ось. Пише Ман А25А і масштаб 1:43, більше нічого нема написано тут. Досить гарно зроблений, тут глушник газовивідна
Труба окремою деталькою. Прилади в кабіні профарбовані просто. Задні стопи профарбовані червоною фарбою. Ось так. Тут також фільтр, окрема деталька чорний. Досить гарно зроблений трактор. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні у нас був на огляді трактор MAN Acker Diesel A25A з журнальної серії «Трактори світу» номер 4.